Сьогодні ми читаємо другу частину казочки Золота Гора. Ми закінчили на тому, що лібор обдурив велетнів, сам стрибнув у сідло і не встиг оком змигнути, як сідло донесло його до золотої гори. І опустило під ворітьми Золотого замку. Лібор постукав у ворота. Ворота відразу й розчинилися. Назустріч вийшла старезна потворна баба і запитала, що ліборові тут треба. Я шукаю свою кохану, яку звуть Незабудкою. якщо вона тут. І якщо ви володарка цього замку, то відведіть мене до неї. Не будь такий швидкий, парубче. Я володарка цього замку, а забудка моя дочка. Але не думай, що я так легко тобі її віддам. А що я повинен зробити, щоб заслужити її у вас? Для цього ти повинен виконати три моїх бажання. Якщо ти їх виконаєш, незабудка буде твоя. Якщо ж ні, накладеш головою. Я виконую все, що ви мені звелите, погодився Лібор. Тоді ходи за мною, мовила потворна чаклунка. І повела Лібора через мармуровий двір до розкішних покоїв. В одному з них вона звеліла йому зачекати і вийшла. За хвилину відчинились двері, і на порозі стала незабудка. Лібор миттю опинився біля неї і пригорнув до грудей. Ох, коли б ти знала, як я тужив за тобою, серденько, чому ти не залишилася зі мною? Чому так тяжко покарала мене? Хто скаже, як мені визволити тебе від твоєї матері? Якби я залишилася з тобою, тобі довелося б ще більше лиха витерпіти. Не журись і довірся в усьому мені, як я тобі довірилась, і все скінчиться гаразд утішила незабудка свого вірного коханого і пішла. Настала ніч. Лібор ситно повечеряв і, лігша на м'якій перині, міцно заснув. Уранці тільки но він устиг очі розплющити, як до нього вже йде стара чаклунка, подає сніданок і каже Якщо хочеш, щоб незабудка була твоя, ходи мерщій за мною. Я дам тобі перше завдання. Лібор не став чекати, поки вона повторить цей наказ удруге, швидко підхопився і вийшов за старою у двір. Вона дала йому дерев'яну пилку, дерев'яну сокиру і дерев'яний молот. І повела до густого соснового лісу, який ріс недалеко від замку. На цьому місці до вечора має стояти сто сажнів дров, загадала стара. Як не виконаєш цього завдання, тебе чекає смерть. Лібор стоїть і трохи не плаче. Що можна зробити дерев'яним інструментом? Узяв він сокиру, вдарив об стовбур, і в руці залишився тільки уламок топорища. Від пилки залишилася теж сама ручка, а молот розлетівся надзуски. Лібор ліг на мох і почав слухати спів пташок. Думаючи про свою незабудку, згадав про погрозу старої, але все ж таки довіряв словам коханої, яка пообіцяла, що не покине його. Настав полудень, і незабудка принесла йому обід. Ти ба, а я думала, що в тебе робота аж горить у руках, а ти, бачу, відлежуєшся. Як же вона може горіти, коли всі інструменти поламалися? Мабуть, таки немає мені рятунку, доведеться прийняти смерть. Не бійся. Невже ти забув, що я тобі казала? Сідай і обідай, а я попрацюю замість тебе. Незабутка відійшла у бік. Тричі обернула перстень який сяяв у неї на довгому тонкому пальці, і сказала: Хочу, щоб на цьому місці стояло сто сажнів дров. Тієї ж хвилини у лісі засвистіла пила, затанцювала сокира, почали падати дерева, і, поки лібор пообідав, на галявинці стояло вже сто сажнів порубаних і нарізаних дров. Здивувався лібор, побачивши, яку велику силу має його кохана, і відтоді не боявся вже нічого. Вони ще трохи погомоніли собі і, незабудка, попередивши Лібора, щоб він, крий Боже, не прохопився про це матері, пішла додому. Прийшла увечері відьма і аж засичала від люті, побачивши, що ту роботу, яку вона загадала Ліборові, виконано. Повела вона парубка додому і сама подала йому вечерю. А наступного ранку приносить двоє кованих відер. І знову велить йти за нею. Прийшли вони до Великого озера, і відьма каже Всю воду з цього озера ти маєш перелити на онту гору. Інакше тебе жде смерть. Лібор сів на траві і став чекати полудня. Це завдання все одно було йому не під силу, отож він волів діждатися незабудки. О полудні незабудка знову принесла обід. Я бачу, небагато ти води нагору перелив, мовила вона. Я чекаю твоєї допомоги, бо сам нічого не вдію. Повернула незабутка на пальці перстень і сказала, Хочу, щоб вода з цього озера он на ту гору перелилася і залишалася там до заходу сонця. Тієї ж миті вся вода з озера зникла, Зникла і гора затоплена водою. Палким поцілунком подякував Лібор своїй коханій, і вона заквапилася додому. Побачила відьма надвечір, що гора зникла під водою, заскреготіла від люті зубами, що намір її знову не вдався. Лібор повернувся з нею додому. Спокійно повечеряв і ліг спати, а вранці йому довелося йти з відьмою на зелену луку. Стала відьма посеред луки, взяла сопілку і заграла. Тієї ж миті до неї прибігли триста зайців і застрибали довкола, наче прудкі веселі коники. Пастимеш цих вуханів тут до вечора. А якщо пропаде бодай один з них, тебе жде смерть. Але тільки но вона вимовила ці слова, як от зайців не лишилося і сліду. Я не дурний, щоб бігати за цими вуханями. Прийде незабудка і вмить скличе їх. Мовив сам до себе лібор. Так воно і сталося. Незабудка прийшла, повернула на пальці перстень, сказала зайцям зібратися на луці і чекати аж до вечора. За хвилину всі триста зайців збіглися на луку, і жоден з них не відлучився ні на мить. Відьма трохи не луснула від злості, побачивши увечері всіх зайців на луці, а біля них лібора. Ну що, тепер не забудка моя? запитав він, коли вони повернулися до замку. Завтра можеш її забирати, буркнула сердито відьма. Коли замок огорнула ніч, під ліборовим віконцем раптом озвалося Прк, прк, пррк. Лібор підхопився з ліжка, підбіг до вікна і побачив на лудці сидить сиза голубка. Чого тобі тут треба, голубко? Це я, твоя незабудка», відповіла голубка, сіла парубкові на плече і легенько дзьобнула у смаглу щоку. Я прийшла тобі сказати, що ти повинен завтра робити. Мати приведе тебе до великої зали, де буде триста дівчат, схожих між собою, як дві краплі води, однаково вдягнених, і звелить тобі знайти мене поміж них. Якщо ти схочеш мене впізнати, то дивись уважно в очі котра підморгне тобі правим оком, ту і бери. Це буду я. Спасибі тобі, мила голубко, я б тебе і так упізнав навіть серед тисячі дів. Не треба бути таким самовпевненим. Завтра ти сам у цьому пересвідчишся. Голубка полетіла, Алібор із нетерпінням став чекати ранкової зорі. Тільки но він поснідав, як до нього прийшла відьма. І повела до великої зали. Довкола була така розкіш і така краса, що ліборові аж очі розбіглися, на золотій стелі сяяв місяць і тисячі зірок із самоцвітів, на стінах висіли величезні дзеркала, а під ними стояли отоманки, оббиті червоним оксамитом і звишитиме на ньому срібними квітами. Підлога була викладена із золотих і срібних плиток. Але весь блиск зірок, які мерехтіли на золотій стелі, був ніщо у порівнянні з блиском очей, які іскрилися долі бора із гарненьких личок трьохсот красунь. Їхні сріблоткані сукні шелестіли, наче крила білих лебедів, і, пропливаючи повз лібора, кожна з дів заглянула йому в вічі. Лібор подякував у душі Незабутці за добру пораду, бо так і не зміг би відрізнити її від інших, якби остання не підморгнула йому позмовницьки правим оком. Оце моя, сказав він, рішуче схопивши незабудку за плече. Твоя то бери, але із замку ти зможеш піти тільки завтра вранці. сказала відьма. Лібор на все був згоден, бо нарешті одержав те, чого так жадав. Повів він незабудку до свого покою і запитав. Чи це всі її сестри? Ні, у мене тільки дві сестри, відповіла вона. Решту дівчат зачарувала мати. Якби ти вибрав котрусь із них, вони розірвали б тебе тієї ж хвилини. Скільки разів ти вже врятувала мене від смерті, кохана моя? вигукнув Лібор і поцілував її в білесеньке личко. Твоя мати справжня зміюка. Правду кажеш, і я все ще потерпаю, щоб із тобою не сталося якогось лиха. Півдня просиділа вона біля свого лібора і тільки надвечір пішла до своєї кімнати, сказавши на прощання Якщо почую, що тобі загрожує якась небезпека, відразу ж прибіжу сюди, і ми обоє втечемо звідси. Любов і страх. Не давали Ліборові заснути. О півночі хтось легенько постукав у віконце. Він одразу ж підхопився і відчинив його. До кімнати залетіла біла лебедиця. І, обернувшись у незабутку, мовила Мерщій, обніми мене, ліборе, притули свою голову до моєї. Ми накриємось серпанком і полетемо звідси. Бо моя мати хоче тебе завтра убити. Лібор не став чекати, поки незабудка повторить це вдруге, обняв її, нахилив до неї голову, вона накинула серпанок, і ось уже летять два лебеді під Золоту гору, де їх чекають дві пари чобіт і скринька. Там вони знову перекинулися в людей. І незабудка мовила своєму коханому Одну пару чобіт узуєш ти, другу я. Це чоботи непрості, а дванадцяти мильні я їх у матері взяла, а в цій скринці коштовності. Пильнуй їх, як ока в лобі. Взули вони чоботи. Взялися за руки і рушили вперед. Ступнуть крок. Позаду лишається дванадцять миль, а дорога скорочується, немов хтось її рубав на шматки. Відьма все одно почула якийсь шелест, устала і зазирнула до покою незабудки але там нікого не було. Метнулася до лібора, там теж порожньо. Затряслася вона вся від злості, кинулась до дванадцяти мильних чобіт, але вони теж зникли. Розлютившись ще дужче, схопила вона двадцяти чотирьох мильні чоботи і пустилася навздогін за втікачами. Озирнися, ліборе, чи ніхто нас не здоганяє, мовила незабудка, коли почало сходити сонце. Вдалині, бачу, щось чорніє. Це моя мати. Кинь скриньку на землю, наступи на неї, а сам притулись до мене. Попросила незабудка, повернула на пальці перстень і промовила. Хай мій милий стане кущем, а я трояндую на ньому. За хвилину повз них промчала відьма, люта, мов левиця, але куща. На якому цвіла єдина троянда, не помітила? Тільки но вона щезла з очей, закохані знов обернулись на людей і пішли далі. А відьма, не знайшовши їх, вернулась назад і раптом натрапила на їхній слід. Озирнися, ліборе, хто це йде за нами? запитала незабудка у темному лісі. Я нічого не бачу, тільки чую далекий тупіт. Це моя мати, наступи на скриньку. Вона знов повернула на пальці перстень і сказала, Хай мій милий стане храмом, а я в ньому казальницею. Повз них знову промчала розлючена відьма, але ні храму, ні казальниці не помітила. Зраділи закохані і заквапились далі. Зла відьма відчула, що втратила слід, і повернулась назад. Глянь Ліборе, хто це йде за нами? питає Незабудка на лузі. Та щось і справді чорніє. Це моя мати. Наступи на скриньку. Незабудка знов тричі повернула на пальці перстень і сказала Хай мій милий. Стане ставком, а я лебедем. тільки Тільки-но вона це сказала, і обоє вмить обернулись на ставок і лебедя. Та зла відьма здалеку все бачила. Підбігла вона до ставка, перекинулась у вола і почала жадібно пити воду. Бідна лебідка лапками вже майже дна торкалася. От от, здавалося, проковтне її відьма. Та розбухле волове черево не витримало. Луснуло, і вся вода знову витекла у ставок. Лебідка радісно змахнула крильцями і обернулась на незабудку. а ставок. На лібора. Ліборову матір тим часом горе зовсім виснажило. Ні вдень, ні вночі не могла вона забути про свого сина, боялася сердешна, що вже не побачить його перед смертю. Одного разу, як і тоді, коли лібор привів додому наречену, за вікном майнула прекрасна діва. Двері відчинились, і до кімнати увійшли лібор із незабудкою. Старенька мало не зомліла від радості. І якби лібор не підхопив її під руки, була б упала на підлогу. Ходімо, матусю, з нами, хату віддайте кому хочете. Ми приготували вам інше житло, сказав Лібор. Коли вона трохи прийшла до тями. Почувши, що син її володіє цілим князівством, старенька подарувала свою хатку бідній жінці, сіла в карету, запряжену четвериком, і син з невісткою повезли її до замку. Лібор і Незабудка жили в мирій злагоді. І ніщо не змогло розлучити їх до самої смерті. А старенька мати, тішачись синовим щастям, потроху оговталась, а згодом ще й онуків нянчила. Кінець, казочки.